Всім привіт! З вами Аня, і я рада вітати вас на каналі Дімдом. В цьому відео розповім про різні способи очищення каналізаційних стоків у приватному будинку. Тому обов'язково перегляньте це відео до кінця, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, щоб отримувати ще більше якісного українського контенту. Я розповім коротко, але про головне. В цьому відео я не розповідатиму про те, які економ-варіанти бувають для використання в якості туалету, про різні торф'яні туалети та такі, знаєте, будиночки на дачі з викопними ямами. Ми це все опускаємо, це не автономна каналізація. Це швидше як спосіб тимчасово вирішити проблему каналізації в будинку. А ми ж будемо розповідати сьогодні саме про станції очищення, про септики, які вони бувають, чим відрізняються і для чого вони взагалі необхідні. Отож, поїхали. Є принципово дві різні системи очищення каналізаційних стоків. Перша – це класичний септик. Це та система автономного очищення, яка працює сама по собі, без застосування різних електричних насосів і систем. Друга – це система біологічного очищення. Вона вже працює із застосуванням електрики. Там стоїть насос або компресор, і він запускає там певного роду біологічні процеси. Відповідно, по порядку. Почнемо із найпростішого – звичайний класичний септик. Його зазвичай роблять у найпоширенішому варіанті із бетонних кілець. Тобто робиться кілька колодязів зі звичайних бетонних колодязних кілець. Система являє собою так званий переливний механізм. Перший колодязь приймає все, що випливає з будинку. З ньому відбувається первинна фільтрація всіх осадів. Тобто на дно випадають різні тверді осади, фекалії, всяке таке. В міру наповнення вода, яка утворюється зверху, не вода, а скоріше рідина, вона перетікає в другий колодязь. Там відбувається дофільтрація, тобто на дно осідає решта різних дрібних твердих частинок. І відбувається якби відстоювання рідких відходів. І далі це все перетікає в третій колодязь. Третій колодязь робиться, як правило, без дна, він ставиться на пісок чи щебінь. У ньому відбувається вже саме фільтрація води в ґрунт. Тобто з цієї криниці, незважаючи на те, що вона із бетонних кілець, кільця бетонні добре проводять воду, вода з бетонних кілець смоктується в ґрунт. Для того, щоб вода добре всмоктувалася і хоч трішки очищалася, корисно збільшити площу взаємодії ось цієї бактеріальної флори у третьому кільці разом із ґрунтом. Для цього на основу насипають багато щебеню, і ось ця щебенева подушка якраз і робить так зване остаточне фільтрування ось цієї рідкої фракції. І відповідно відбувається всмоктування у ґрунт. Ця система дуже поширена, всі знають про цю холодну систему із трьох кілець, іноді вона закінчується навіть на двох кільцях. Вона дуже масова, і чомусь у свідомості людей вона здається найдешевшою системою очищення стічних вод. Але яка з нею є проблема? По-перше, нормальне всмоктування рідких відходів відбувається тільки якщо у вас ґрунт, в якому зроблена система, має гарний коефіцієнт фільтрації, тобто це якийсь пісок чи щось таке, хоча б якийсь суглинок з великим вмістом піску, де дуже добре відбувається вбирання вологи в ґрунт. І при цьому дуже низький рівень ґрунтових вод. Тоді ця система буде працювати. Якщо ж у вас проблеми з ґрунтовими водами або ви робите це в глині, то у вас якраз виникне проблема того, що ґрунтові води будуть проникати крізь ці бетонні кільця і заповнюватимуть собою весь простір цього септика. І виходить, що він у вас працює не для того, щоб приймати ваші відходи, він просто збирає воду з ґрунту. З цим можна поборотися. Робиться гідроізоляція зовні, інфільтраційне поле, тобто, припустимо, у вас всмоктування води відбувається не внизу на глибині, на дні третього колодязя, а робиться така собі щебенева грядка з щебеню, вона досить велика, з дренажною трубою, з дірками, і ця труба засувається в поле і щебеню. І відбувається всмоктування води там, всмоктування води в ґрунт. Але знову ж таки, навесні, восени все це починає погано працювати. Якщо у вас багато талої води, близько ґрунтові води, у вас тут починаються великі проблеми. Плюс гідроізоляція всіх цих кілець обходиться досить дорого. Особливо, якщо у вас досить великі кільця та й досить велику систему ви робите. Плюс земляних робіт треба дуже багато. Тобто три кільця потребують досить великих ям. Між ними треба робити відстані, тобто об'єм копки ґрунту досить великий. І не завжди можна поставити таку систему так, щоб не порушити якісь сусідні фундаменти. Для неї потрібно досить багато місця, і такі системи очищення дуже вимогливі до досить великої віддаленості від колодязів. Оскільки у вас вся ваша неочищена вода, всі ваші стоки вбираються в ґрунт активно, а в ґрунті завжди є ґрунтова вода. Принаймні в процесі танення снігу вона там точно є. То все розноситься дуже і дуже на великі відстані. Там навіть норми в 8 метрів мінімальних відступів септиків від колодязів – це навіть мало. На 10 метрів та навіть і на більше може поширюватися. І на це треба завжди зважати, щоб не поставити свій септик поряд з колодязем сусіда чи поряд із своїм колодязем. Але такої проблеми, проблеми скляного монтажу, проблеми гідроізоляції, позбавлені сучасні пластикові септики. Взагалі, що це таке цей пластиковий септик? Це така автономна, грубо кажучи, бочка чи якась пластикова конструкція, герметична, що найголовніше, всередині якої все те ж саме, що і у бетонних кільцях. Там є три камери, іноді може бути чотири. Одна камера, куди вода приходить, точніше всі стоки з будинку приходять, і всередині та сама система із трьох камер, де відбувається осад твердих порід, проміжний осад дрібних частин і вже
відстоювання води. Відповідно, також ця вода, яка залишається, не вода, а ось ці рідкі відходи, їх треба також кудись фільтрувати в ґрунт. Не фільтрувати, а виливати через фільтруючу систему ґрунту, через щебенову подушку, через якісь дренажні труби, потрібно вводити в ґрунт. Знову ж таки, та сама проблема. Як тільки у вас з'являється ґрунтова вода, вам нікуди виливати ось цю рідку фракцію. Тобто сама по собі система герметична, її можна вмонтувати в будь-який ґрунт, і в тому числі там, де у нас багато ґрунтової води, але ось це відкачування і фільтрація тієї рідкої фракції – це найбільша проблема. Вона, відповідно, знову під питанням. Добре, якщо у вас хороший пісочок, це все ґрунт приймає досить добре, і можна його виливати. Але якщо ґрунтова вода з'являється, у вас починаються доволі серйозні проблеми. Відкачувати це досить дороге задоволення, особливо якщо ви часто цим користуєтесь. Тобто тоді треба брати або дуже велику систему, або придумати якусь систему інфільтрації рідких відходів. Та це все знову ж таки досить дорого. Тобто при своїй, на перший погляд, дешевій пластиковій бочці і дешевим простим монтажем, там під бочку, під пластик, бо потрібно всього-навсього 2 на 2 метри, ну і глибина 2 метри, все туди впустити, піском цементом підсипати, і формально вона готова. Але фільтрація погано очищеної ось цієї рідини – це окрема проблема, яка з вами залишається, і вирішення цієї проблеми також вимагає досить серйозних технічних та і грошових витрат. І щоб знову ж таки ось цією нісенітницею не займатися проблемою фільтрації рідких відходів, придумали не так давно, до речі, саме станції біологічного очищення. Станція біологічного очищення також, по суті, в певному сенсі всередині себе являє приблизно все те ж саме. У неї є кілька камер. В одній з камер відбувається прийом основних відходів, а в інших камерах відбуваються біологічні процеси перегнивання, очищення за допомогою бактерій, за допомогою переливання таких рідин з камери в камеру. Такі системи працюють виключно від електрики. Стоїть або насос, за допомогою якого відбувається перетікання з камери в камеру, або за допомогою компресора. Компресор наганяє повітря, і перетікання відбувається за допомогою повітря. І оскільки там постійно йдуть процеси вирування, там трошки інший біологічний процес запускається. Я не буду про тонкощі зараз розповідати, воно зараз зайве. Процес очищення там відбувається набагато інтенсивніше. І на виході з останньої камери, де у вас уже очищена вода, вода йде такої якості, що її, в принципі, можна виливати відкритим способом в ґрунт. Тобто можна поливати траву, та можна виливати у звичайну стічну канаву для ливнівки. Відповідно, немає проблеми того, що нам постійно треба боротися з відкачуванням рідкої фракції, яка неприємно пахне, незрозуміло, куди її подіти, якщо у вас близькі ґрунтові води, ви її і виливати не можете, а тут у вас із станції очищення вона вже чиста виходить. Достатньо чиста для того, щоб її кудись вилити. Пити її, звичайно, не треба. Рослини типу полуниця чи малини, ну взагалі такі, які ми їмо, ягоди також поливати не рекомендується, але виливати кудись там на край газону, в принципі, цілком можна. Або виливати кудись у компост. І тоді також, якщо у вас немає ніяких дренажних систем, нічого немає, тоді так само роблять прийомний колодязь з дном і щебеню і туди виливають цю рідку фракцію. Але такі станції, які не автономні, електричні, працюючи від компресору або від насосу, вимагають періодичного обслуговування. Насправді і класичні септики вимагають обслуговування, тобто очищення, відкачування фекалій, їх там доволі багато, треба приганяти асенізаторську машину, вона все це буде періодично викачувати у вас. У станції очищення менший ось цей період обслуговування. Відкачування там теж є, але набагато менше, тому що бактеріальний процес, який там відбувається, перетворює ось ці всі тверді відходи в так званий іл. Він, по суті, нагадує, навіть іноді пахне, як мокрий торт, такий із якимись бактеріальними домішками, і, в принципі, може бути видалений з цієї прийомної камери банально на звичайний компост. Простим дренажним насосом для брудної води. Краще навіть взяти не для брудної води, а для фекальних відходів. Тобто спокійно опустити самі руками насос, шланг і в компост це все час від часу будете відкачувати. Його там досить мало залишається, не так багато, як у септику. Там кільця кілька кубів займають, а там зовсім іншої якості цей осад. Його можна спокійно утилізувати, навіть не викликаючи асенізаторську машину. І таким чином виходить, що дешевше все-таки відразу поставити дорожчу станцію біологічної очистки, ніж возитися з цією старою системою із бетонних кілець, тому що ви менше її відкачуєте, менше займаєтеся тим, що у вас проблема із відведенням очищеної чи погано очищеної води, і вартість обслуговування таких станцій теж, відповідно, досить дешева. В силу того, що не треба постійно викликати асенізаторську машину, а ви відкачуєте час від часу раз в півроку або раз на рік, іноді буває раз на 2 роки. Все сильно залежить від того, наскільки правильно підібрано станцію за обсягом, скільки людей використовують цю станцію як каналізацію і як багато води ви туди виливаєте.
До речі, тут треба сказати з приводу того, які параметри у всіх цих станцій, як взагалі вони розраховуються. Найголовніші параметри, за якими вибирається обсяг і взагалі станція біологічного очищення, це два основних параметра. Той залповий обсяг скидання, який вона може переварити. Припустимо, сама станція може мати обсяг 160 кубів, а ви в неї взяли і вилили ванну, там у вас пральна машинка у цей момент зливає, хтось там ще посуд миє, хтось ще щось почав виливати у раковину, і ви вилили в неї разом 200 літрів. Швидше за все, вона переповниться, вода заповнить весь обсяг станції, і дуже ймовірно, що якщо там станція зроблена по-дешевому, замкнуть електролінії, які там присутні, і загалом станція може банально вийти з ладу, навіть із другої чи третьої спроби такого перевищення залпового скидання. Тому або ви купуєте більш дешевий варіант, більш маленький, і завжди тримаєте в голові, що треба все акуратно зливати, не все одразу, а поступово, або ж ви купуєте просто більшу станцію, таку, яка гарантовано переварить будь-які ось ці залпові скидання води. Другий параметр, по якому вибирають станції очищення, це обсяг, який вона може, в принципі, переварити за добу. Не переварити, а очистити і видати чисту воду, яку кудись можна потім злити. Це теж достатньо обмежений обсяг, він буває і 0,6 куба, і 0,8, і 1,5, і деколи навіть більше. Знову ж таки, все залежить від обсягу цієї станції та від її вартості. Відповідно, теж перед тим, як вибирати станцію, треба визначити, скільки у вас людей, скільки ви будете споживати води, точніше, скільки ви будете зливати води. Виходячи з цього, станцію очищення треба вибирати з невеликим запасом. І те саме, до речі, стосується і автономних септиків, особливо тих, які зроблені в пластиковому корпусі. Оскільки вони досить компактні, і теж, якщо ви в нього зальєте більше, ніж він сам займає місця, швидше за все, воно все вам витече прямо через верхню горловину. Тут треба теж акуратно їх вибирати, виходячи із обсягів споживання води, яка у вас планується в будинку. Але однією із базових проблем біологічної станції очищення є проблема утилізації туалетного паперу. Тобто не всі станції, а особливо примхливі в цьому питанні компресорні станції, можуть переварити туалетний папір. Рідина стає дуже липкою через нього, прям такою плівочкою покривається, і вона налипає на всі трубочки, які є в цих станціях очищення. Практично завжди, а саме, до речі, на заправках, хто часто їздить за кермом, на заправках часто пишуть не кидати туалетний папір в унітаз. Тому що на заправці стоїть якраз приблизно така станція очищення, яка практично не впорається з туалетним папером. Якщо туди кожен буде кидати туалетний папір, швидше за все цю станцію будуть чистити з ранку до ночі. Папір заповнить ось ці трубочки переливні, і станція приходить у непридатний стан. І з неї все просто починає витікати. До речі, є станції очищення, які можуть переробляти і туалетний папір, і навіть волосся. Тобто є різні додаткові камери, додаткові пристрої, які фільтрують ось ці фракції, які не переробляються чи створюють для вас проблеми. Такі станції, звісно, дорожчі, але відповідно, знову ж таки, ви або платите за комфорт і кидаєте туди все поспіль, або ви економите, але користуєтеся дуже акуратно. Змити волосся, до речі, в душі реально доставляє велику проблему. Я як дівчина точно про це знаю. Коли воно туди потрапляє, то забиває так, що там іноді навіть трубочки доводиться міняти, а не просто їх прочищати. Також одним із мінусів більшості станцій біологічного очищення є те, що щоб вони правильно та надійно працювали, потрібно постійно ними користуватися. Тобто ось ті біологічні процеси, які вже запустилися, які відбуваються з правильним зливом туди різних фекальних відходів і решти продуктів життєдіяльності, повинні постійно підтримуватися. Як тільки ви перестаєте нею користуватися, біологічний процес там зупиняється, вона перетворюється просто у звичайний септик, у якому просто розділені фракції по камерах і нічого там не відбувається. Жодних інших процесів не відбувається і очищення також не відбувається. Ось якщо ви плануєте будувати будинок і жити в ньому постійно, не виїжджаючи звідти надовго, умовно кажучи, не більше, ніж на 10 днів, то можна брати компресорні станції або насосні. До речі, насосні станції в цьому плані краще перетравлюють ці проміжки невикористання, і насосні станції більше підходять якраз для дачного використання. Тобто, коли ми іноді робимо перерву, або коли навіть не робимо великі перерви на всю зиму, такі станції простіше потім запустити в силу того, що там працює насос. Насос менш примхливий в цьому плані, а компресор більш примхливий. Складніше станцію запустити після довгого простою саме компресорну. Якраз такого недоліку позбавлені звичайні септики. Тобто, ось ці пластикові бочки, розділені на камери, чи септики, зроблені із бетонних кілець, їм взагалі байдуже, користуєтеся ви ними чи не користуєтеся ними, зливаєте туди памперс дитячий, але він там буде просто плавати, він не впливає на роботу системи. Єдине, що бажано їх трошки утеплити,
пластикові септики, щоб взимку, коли він наповнений ось цими твердими фракціями, щоб це все не замерзало вам в кригу. І все-таки взимку іноді можна було б користуватися цією станцією. А так, відповідно, ось вона виходить менш примхлива до того, щоб ви туди кидаєте, але знову ж таки це все треба буде чистити і чистити досить часто. І чим більше ви туди скидаєте всякого непотребу, тим частіше доведеться її чистити, відкачувати і приділяти йому увагу. До речі, з приводу запаху, якраз звичайні класичні септики, ось такі автономні, де просто переливні камери, вони мають певний запах. І досить часто цей запах неприємний, і його дуже і дуже багато. Станції біологічного очищення, насосні і компресорні практично не мають запаху, тобто він теоретично там може з'являтися, якщо щось пішло не так, чи вона засмічена, може видавати запах, тому не треба прямо під вікно її ставити, все одно потрібно десь подалі її поставити, але формально, коли все правильно працює, вона запаху практично не має. Ну і тепер про вартість. Якщо ми беремо найскладніший варіант, станція біологічного очищення, така станція на 4-5 осіб коштуватиме з монтажем і з доставкою приблизно в межах від 65-70 тисяч. В середньому це 80 тисяч, і ціни доходять до 100-120, якщо це якісь просунуті складні станції очищення, якраз із захистом від туалетного паперу, захистом від волосся, ну і можливо там присутні ще якісь покращення і новинки. Пластиковий септик, ось ця звичайна пластикова бочка, яка розділена просто на камери, де нічого не вирує, нічого не булькає, саме собою все тухне. Такий септик коштує близько 30-35 тисяч із доставкою і монтажем. Там монтаж доволі простий, але такий септик вимагає або постійного відкачування, або інфільтраційного поля, або фільтраційного колодязя, куди будуть витікати рідкі фракції і вбиратимуться в ґрунт. Відбуватиметься так зване доочищення оцієї рідкої фракції. І з урахуванням цієї необхідності до очищення рідкої фракції із врахуванням вартості фільтраційного колодязя або фільтраційного поля, автономний септик за ціною починає нас доганяти, а іноді навіть переганяти станції біологічної очистки. При тому, що це все одно достатньо шкідлива брудна штука, цей фільтраційний колодязь, і він довкола себе отруює ґрунт. А фільтраційне поле є з ним така штука, що якщо ми довго і часто ним користуємося, то це інфільтраційне поле, щебінь та пісок просто замулюються. Що це таке? Ґрунт наповнюється дрібною дисперсною фракцією і стає просто проводити воду, і через 5, максимум 10 років фільтраційне поле, фільтраційний колодязь перестає відводити воду, замулюється і набуває герметичності. Його треба повністю викопувати, вичищати все це, вивозити цей ґрунт, завозити новий і робити нове фільтраційне поле або основу фільтраційного колодязя. І ось у довгостроковій перспективі це ще дорожче, ніж нормальна сучасна станція біологічного очищення. Ну і про бетонні кільця. Знову ж таки те саме. У якийсь момент вода у фільтраційному полі також перестане йти. Кільця перестануть пропускати воду, і це все треба буде розбирати і чистити. І в довгостроковій перспективі, максимум 10 років, у вас це все перевищує вартість набагато більше, ніж станція біологічного очищення. При цьому, навіть якщо станція очищення з певних причин зламалася, ви просто викопали її, поставили нову, і все знову працює. З кільцями набагато складніше. Там складніший демонтаж, там знадобиться більше роботи, людину годин, і відповідно це все буде набагато дорожче. І наостанок хочу сказати вам, що, на мою думку, станція біологічного очищення – це найбільш сучасний і правильний варіант вирішення проблем каналізації у приватному будинку. Рекомендую застосовувати саме їх, а не займатися будівництвом ось цих бетонних кілець, але це ваш вибір, звісно. Тому, друзі, раджу вам ще раз переглянути це відео, зважити всі за і проти і вибрати для себе найоптимальніший варіант. Звісно, не забудьте поставити вподобаєчку, підписатися на канал Дім-Дом, де ми щотижня ділимося з вами корисною інформацією.